Ну, далі поговоримо про мікрогранти від держави для створення власного бізнесу. Хто їх може отримати та на яких умовах? Долучимо до ефіру Тетяну Бережну, заступницю міністра економіки України. Пані Тетяно, вітаю вас. Добрий день, Олексію. Добрий день. Отже, 239 ветеранів та членів родин учасників бойових дій отримують гранти від держави. Загальна сума майже 100 мільйонів гривень. Хто міг отримати міні-гранти і як обиралися переможці? Так, дійсно, більше вже 200 маємо переможців серед ветеранів та членів їхніх родин. І мушу сказати, що грантова програма для ветеранів – це компонент великої грантової програми «Власна справа», де ми маємо уже більше ніж 14 тисяч переможців. Проте, якщо ми говоримо саме про гранти для ветеранів та другого з їх подружжя, то це можливість отримати грант у розмірі від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень на старт або розвиток власного бізнесу. І отримати ці гранти можуть або учасники бойових дій, або другий з їх подружжя. Тобто чоловік або дружина учасника бойових дій чи учасниці бойових дій. Якщо йде мова про саме учасника бойових дій, то це гранти у розмірі 250, 500 або 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень має право отримати той учасник, який є зареєстрованим ФОПом протягом останніх 3 років. Щодо менших грантів, їх може отримати будь-хто з цим статусом, незважаючи на досвід підприємницької діяльності. Це може бути початок. Якщо ж говорити про другого з подружжя, то це у нас гранти у розмірі 250 тисяч гривень або 500 тисяч гривень. Ми бачимо зараз, що ми маємо 1000 заяв, поданих по цій справі. Серед переможців маємо 239, як ви вже сказали. І, тобто це досить хороший результат. Ми очікуємо більше заяв в наступному році, оскільки надіємося, що програма буде активніше розвиватися, і більше охочих буде взяти участь і отримати грант на розвиток або створення власного бізнесу. Угу. Ви сказали, дуже хороший результат. Ви маєте на увазі для держави, як типу, створення робочих місць, підприємств і так далі. Чи для людей теж? Тому що для наших людей, скажімо відверто, це відносно нове явище, оце отримання грантів від держави. І чи ми можемо сподіватися, що найближчим часом, у найближчому майбутньому це стане таким інструментом, тобто людина буде знати, що є ось така можливість теж, і розумітися про гранти, про подачу заявок в тому числі. Саме так. Ми розраховуємо на те, що в українців буде народжуватися цей новий світогляд, який буде дозволяти їм бачити можливості. І в нас, як в держави, є велике завдання дати цей грант, оскільки виданий грант – це створені робочі місця. Нагадаю, що відповідно до умов гранту, особа, яка бере грант, повинна створити від 1 до 4 робочих місць в залежності від розміру гранту. Це сплачені податки, оскільки грант не потрібно повертати до держави, але потрібно працювати протягом 3 років, заплатити ту суму гранту, яку ти отримав, податками. Тобто держава від цього лише отримує, оскільки ми отримуємо податки і надходження до бюджету, якими ми можемо відповідно забезпечувати сили нашої оборони і фінансувати армію. Громадяни, які беруть гранти, також отримують від цього, оскільки зрозуміло, що підвищується їхній добробут, підвищується їхня можливість, купівельна спроможність. Вони могли б бути, наприклад, в статусі безробітних, а тут вони створили робоче місце не лише собі, а й своїм працівникам. Тому однозначно від цього виграють всі. І в уряду було велике завдання – зробити подачу на цей грант максимально простою, щоб грант був доступний кожному. Тому хто має цей статус, може зайти на Дію, написати гранти для ветеранів та другого з їх подружжя, заповнити коротку анкету на 10 питань, заповнити бізнес-план, шаблон якого є прикріплений до заявки, тобто не потрібно нічого вигадувати. Після цього ваші документи, які не потрібно приносити нікуди, вони автоматично перевіряються в банку. Перевіряються, чи є у вас, наприклад, борги, чи є у вас кримінальні провадження, виконавчі провадження. Якщо з діловою репутацією все добре, вас запрошують на співбесіду. І ця співбесіда відбувається онлайн по Zoom в Державній службі зайнятості.
Коли ви добре захищаєте свій бізнес-план, тоді приймається рішення про отримання гранту. Кошти зараховуються вам на рахунок, і ви можете відповідно витрачати їх відповідно до свого бізнес-плану. Як ми бачимо по наших ветеранських переможцях, переважно це маленькі кав'ярні, пекарні, це СТО, це невеликі теплиці. Тобто обмежень з приводу бізнесу, який ви оберете, нема ніяких. Головне – використовувати грант відповідно до тих умов, які зазначені в грантовій програмі. Тобто на сировину, на обладнання, на програмне забезпечення, на оренду приміщення. Можна купити навіть транспортний засіб для використання в цілях господарської діяльності. Тобто максимальна свобода, що є власне цінністю українців, і відповідальність. Ви перерахували деякі види бізнесу, і це цікаво, тому що маленькі кав'ярні, ферми і так далі. Таке враження, що люди або роблять маленький бізнес, так, переважно в сфері обслуговування, або, ну, скажімо так, займаються тим, про що розуміють. Ну, я думаю, що українці, ну, наприклад, про ферму багато з українців точно розуміють. А дивіться, а чи є, чи можливо є якесь бачення майбутнього? Ми отримуємо коли-небудь людей, які готові брати гранти і робити виробництво чогось? Насправді так, це дуже гарне питання, тому що виробництво, переробка – це філософія нашої економіки, оскільки переробка – це створення додаткових робочих місць, це утворення додаткової вартості в державі, і якщо це переробка на експорт, то це, звісно, ще й валютна виручка. В рамках грантової програми для ветеранів можна займатися переробкою, тобто це може бути переробка, виробництво одягу – це також переробка, виробництво харчів, виробництво меблів з деревини, виробництво машин з металу, тобто це переробка. Але також хочу нагадати, що для переробних підприємств у нас є більші гранти. Міністерство економіки також адмініструє програму, яка дає можливість отримати грант у розмірі до 8 мільйонів гривень на переробні підприємства. Обов'язковою умовою цього гранту є створення до 25 робочих місць. Тобто якщо грант бере підприємець на повну суму 8 мільйонів, то він зобов'язаний створити 25 робочих місць. Якщо на меншу суму, наприклад, 4 мільйони, то половину там 13 або 12 робочих місць. Тобто також раджу поцікавитися цією можливістю на Дії. Потрібно загуглити гранти для переробних підприємств, і відповідно подача така ж сама проста. Потрібно заповнити бізнес-план, заповнити кілька питань про свої ідентифікаційні дані, банк перевіряє ваші документи. В цих грантах вже немає необхідності проходити співбесіду, і тому, відповідно, рішення приймаються ще швидше. Нагадаю, що на гранти для переробних підприємств у нас цього року виділено близько 5 мільярдів гривень, а на гранти для ветеранів другого сподружжя, а також на гранти до 250 тисяч гривень, майже 4 мільярди гривень. Тому тут головне справді знайти для себе, віднайти цю можливість, зрозуміти, як правильно подати заявку, податися, можливості доступні кожному. А скажіть, будь ласка, от буквально останнє запитання. А можливості доступні лише ветеранам, чи їх подружжю, чи просто громадянам, які ще не воювали теж? Так, для тих осіб, які не мають, наприклад, статусу учасника бойових дій, чи не є другим сподружжя, для них всіх доступна програма «Власна справа». Це та загальна програма, доступна для всіх, можливість отримати грант до 250 тисяч гривень. Побачивши, що ця програма дуже популярна, і розуміючи, що нам потрібно зробити ще особливі можливості для ветеранів, ми додали компонент в Міністерстві економіки, який дає можливість брати грант для ветеранів у трохи більшому розмірі – 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Проте опція 250 тисяч гривень діє для всіх, тобто для кожного українця, який вже має, наприклад, статус підприємця зареєстрований, або лише збирається ним стати і є просто фізичною особою. Тому дуже просимо користатися цими грантами. Бюджети порівняно з минулим роком збільшені вдвічі, оскільки ми бачимо, що люди, які беруть грант, повертають грант податками до бюджетів всіх рівнів. Тобто ми бачимо, що програма є дійсно ефективною. Уже більше, ніж 800 мільйонів гривень заплатили наші переможці. І крім того, ми також бачимо, що, наприклад, переможці власної справи, а їх вже більше, ніж 13 тисяч осіб, вони створили понад 30 робочих місць нових. Тому бачимо, що ці програми корисні для економіки і взагалі для самозарадності українців.
Безумовно, безумовно, пані Тетяно. Одне коротке питання. Все ж таки бізнес завжди пов'язаний з ризиками. Не кажучи вже про те, що в наш непростий час, ну це просто ризиковано. Скажіть, будь ласка, в разі, якщо людині не вдається якби зробити бізнес успішним, там, я не знаю, рентабельним, чи передбачені якісь варіанти, ну скажімо так, виходу? Зрозуміло, так, що це кошти, які передбачають міру відповідальності за їх використання. Так. І, наприклад, якщо людина почала бізнес, почала сплачувати податки, все було нормально, після того щось трапилось не так, ми розуміємо, що все можливо. Та особа, яка взяла грант і розуміє, що більше не може продовжувати цей бізнес, повинна повернути до бюджету різницю тих коштів, які вона не встигла сплатити як податки. Тобто, якщо взяла 50 тисяч гривень, заплатила 50 тисяч, умовно 200 вона ще повинна повернути. Абсолютно. Тому що такі правила, це відповідально. Так. Пані Тетяна, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу роботу, за чудову комунікацію. Я думаю, що ну дуже радий, що ви це ще раз проговорили, тому що це треба популяризувати. І ви абсолютно праві, що ми з вами абсолютно праві, що можливо настане час, коли українці будуть використовувати просто як один з інструментів. І мене дуже тішить, що держава опікується тим, щоб дати рибу, а не вудку, тобто вудку, а не рибу людині. І це дуже важливо. Це Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України була у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. На все добре. Дякую вам за розмову. Дякую.